Діти у безпеці. Школи та дитсадки Кам'янського оснащують тривожними кнопками. Наразі їх встановили в 10 освітніх закладах. У планах обладнати такими пристроями усі. Зробити це збираються протягом найближчих 3 місяців. У 12 гімназії тривожна кнопка вже є. Як вона працює, бачила наша Галина Гусак. Завдяки цій тривожній кнопці учні та персонал 12-ї гімназії Кам'янського відтепер почуватимуться безпечніше. Він натискає на кнопочку, на брілочок ми вже показували. В течение 3-5 хвилин прибуває наряд поліції охорони та приймає заходи щодо з'ясування обставин, якщо трапилось. У гімназії навчаються понад 300 учнів, але досі, говорить директорка навчального закладу Ангеліна Запорожець, у них не було належної охорони. Тому на так звану тривожну кнопку тут чекали давно. І батьки, і вчителі. Сучасна освіта вимагає від будь-якого освітнього закладу, перш за все, безпеки. Це головна вимога для того, щоб діти почували себе захищено в освітньому середовищі. І ми кожного року моніторимо батьків наших, їх запити, і в пріоритеті в них завжди безпека. У міськраді відзначають, незабаром тривожні кнопки встановлять у всіх 104 школах та дитячих садках Кам'янського. Ми оборудуємо в течение 3 місяців всі учреждения тривожними кнопками, іменно під госохрану, під поліцію, для того, щоб в случае, не дай Бог, необхідності, тот работник школи, который либо это тот, который вечером сторож находится, либо в течение рабочего дня мог вызвать полицию. Наразі швидко викликати поліцію, яка прибуде на місце за 3 хвилини, вже мають можливість 10 освітніх закладів Кам'янського. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».